Надпотужний вибух у тимчасово окупованому Луганську. Димиться та палає ворожа база. Всі подробиці тут і зараз на каналі «Сій час». Обов'язково підпишіться, і ми починаємо. Отже, як повідомляють телеграм-канали, у п'ятницю 19 липня велика бавовна накрила непідконтрольний нам Луганськ. Після 11 ранку у місті пролунало близько 10 вибухів. Судячи з фото та відео від очевидців, у небі виросла величезна хмара диму. Її тамтешні жителі роздивлялися з різних ракурсів. У мене з вікна все видно. От моя школа. Свідки могли ідентифікувати локацію прильоту. Попередньо, за їхніми словами, палає Луганське вище авіаційне училище. Там раніше тренували майбутніх штурманів. А зараз російські вояки використовують об'єкт як власну базу, зберігають та ремонтують там бронетехніку. Про влучання по військових об'єктах росіян повідомляє і російський новинний телеграм-канал «Астра». Згідно з даними, під ударом могла опинитися база гелікоптерів. Осінт-аналітики звірили знімки від свідків та показали місцезнаходження на карті. Поруч з епіцентром пожежі розташовується також РЕМ-база, по якій вже раніше наносили удар, та аеродром, пише паблік «Кіберборошна». Легітимний глава Луганщини Артем Лисогор доповнює, цитую, постраждали і власність місцевих колаборантів, як, наприклад, м'ясокомбінат Тетяни Молчанової, яка, до речі, і досі має державні нагороди та звання Герой України. Поки. І це зовсім не заважає їй їздити до Москви та Петербургу на так звані виставки досягнень народного господарства, пригощати вбивць м'ясними делікатесами. А ще, додає посадовець, місцеві помітили і те, що окупаційна влада не дуже турбується про їхнє життя та існування, сирени перед вибухами ніхто не чув, а на пожежу, так зване МЧС ЛНР, їхати не поспішають. Тож люди самотужки намагалися боротися з вогнем, забирали продукти та відтягували автівки. З цього приводу є відеодоказ. Послухайте розмови жінок на фоні. І за скільки повинні приїжджати? Ми вже повинні приїхати. Ну, да. Машини вже всі підтягували. Водночас прокремлівський новинний ресурс РІА Новості із посиланням на силові структури повідомив про нібито збиття російською ППО трьох ракет «Атакамс» над Луганськом. Уламки буцімто впали в поле, там почалися спалахи трави. Загиблих, постраждалих немає, повідомили у так званій адміністрації міста, яка є підконтрольною РФ. Щойно ви побачили масштаб пожежі зблизька, там чітко проглядається очаг займання і натління підстилки – це ніяк не схоже. Але висновки, шановні, робіть самі. Крім цього, пропутінська верхівка зазначила, що задимлення над Луганськом не пов'язано з ракетною атакою, а є буцімто наслідком займання торгових модулів та будівельних відходів. На місці пригоди працюють оперативні служби. Командування Силами оборони України удари по Луганську поки не коментувало, тому пропоную вам підписатися на оновлення каналу «Сій час», натиснути на дзвіночок, а свіжу інформацію ви отримаєте першими. Буду вдячна за вподобайки і ще побачимось. Флот Російської Федерації тікає. У анексованому Криму не лишилося безпечних локацій для російських кораблів. Дрони СБУ провели блискучу спецоперацію на озері Дунузлав. Гарячі кадри до вашої уваги тут і зараз на каналі «Сій час». Закликаю підписатися і будемо починати. Отже, у ніч на 18 липня в окупованому Криму мешканці скаржилися на гучні бабахи. Водночас місцеві канали пишуть, що особливо голосно вибухи було чутно в Новоозерному та Мирному. В останньому населеному пункті було не лише голосно, а й такі наслідки вибухів. Увага на екран! Також про хлопки повідомляли в районі озера Донузлав, так само на Західному узбережжі. Крім того, пабліки писали про те, що чути вибухи та стрілянину в районі Козацької бухти. Як стверджують Z-канали, на території Чорноморського району до 4-ї ранку відбуваються навчання Міноборони РФ. Притому так званий губернатор Севастополя, насправді ж гауляйтер півострова та відкритий прислужник Путіну, Міхаїл Розважаєв написав у своєму телеграм, що гучні звуки в місті, які було чути, це військові РФ відобразили спробу атаки надводного безпілотника. Його нібито було знищено. Тут інформацію уточнили наші спецпризначенці. Насправді ж, минулої ночі морські дрони Служби безпеки таки уразили російську базу берегової охорони на озері Донузлав в тимчасово окупованому Криму. Ці кадри ви бачите на екрані.
Їх надало джерело СБУ нашим вітчизняним медіа. Отже, внаслідок атаки були уражені та виведені з ладу кілька об'єктів. Далі я їх буду перелічувати. Ворожий штаб із пунктом управління, склад боєприпасів і техніки, електропідстанція, технічні споруди та вогневі позиції загарбників. Що стосується флоту противника, то у Криму не залишилося безпечних локацій для російських кораблів. Про це напередодні заявив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Пропоную його цитувати. І незалежно від того, коли і як може бути застосована авіація, у Криму вже не залишилося безпечних локацій у принципі для того, щоб там перебувати і перебувати такими досить великими цілями, як кораблі. Вони і так були змушені їх періодично переставляти, змінювати місце якірної стоянки для того, щоб якось убезпечити їх від можливих ударів, сказав він. Нагадаю, що 15 липня речник ВМС наголосив, що останній сторожовий корабель Чорноморського флоту Росії вийшов із тимчасово окупованого Криму. І зараз найцікавіше. Очі аналітиків пабліка «Кримський вітер» все бачать. У Севастополі після втечі флоту Росії в Новоросійськ спорожніли не тільки бухти, ремонтні доки 13-го судноремонтного заводу ЧФРФ так само пустують. І, очевидно, ржавіють. Що ж, на цьому я вам дякую за увагу, а ви пишіть свої коментарі і подяки, звісно ж, нашим воїнам. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал «Сейчас» і тисніть на дзвіночки. Більше цікавого обіцяю вже незабаром. Дякую, що ви з нами.